Да, проговоримо про те, про що говорить вже, да, те, про що говорить вже другий місяць. Це закон про віртуальні активи. Багатостраждальний, тому що від нього страждає ми, від нього страждають автори, від нього страждає президент, бо ніяк не підпише. Одним словом, багатостраждальний навколо цього закону. Пробуємо зрозуміти, звідки ці страждання беруться. Що він означає для ринку? Вам не заголосно? Ні? Що він означає для ринку? Які перспективи для ринку? Які нюанси? І одним словом, весь цей legal bullshit, який ви перекидуєте на юристів. Да, в першу чергу, я ніколи не до самого початку, коли читав закон, в мене не було задачі його мочити, тому що в нас є, якби, ви розумієте, ринок, в принципі, ділиться на дві категорії людей. Ну, насправді, на одну категорію людей, які кажуть, що не, і нам закон взагалі не потрібен, да даєш криптоанархію, і на другу частину людей, ті, які розуміють, що закон потрібен, але вони по цьому не признаються. І в мене питання до вас. Скажіть, будь ласка, кому в цьому залі, хто вважає, що регуляція криптів, криптовалюти, криптотокенів, в принципі, загалом, потрібна на законодавчому рівні в Україні. Окей. Окей. А хто вважає, що не потрібно, даєш анархію, анонізм, анонімність? Вирвалось. Тільки один, два, три. А решта ще не визначилась, так? Да? Ясно. Не треба стісняться, як казав Ваня Дорн. Ладно, ми відпроведемо якби лікбез короткий, щоб, ну, типу, щоб ми розуміли, про що йде мова. Тому що коли говорять про закон про віртуальні активи, з якістю українських ЗМІ і їх любов'ю до заголовки, там, легалізували крипту вже завтра, це вся херня, ми просто щоб зрозуміти, про що йде дійсно мова. І чи дійсно легалізували крипту, чи не легалізували крипту. Питання філософське. Так от, а де картинка смішна? Її не видно. Жаль. Логіка була в смішних картинках. Менше з тим. В чому плюс закону? Там максимально попробують підкрутити екран, підкручують під кожну презентацію. Може, щось появиться? А що підкрутити? Ну, підкручують просто яркість екрану у всіх презентацій, як мені об'яснили, вона різна. А вона тут підкручується? Тебе нічого не треба робити. Це ребята намагаються там як-то коректувати кожну презентацію. Підкрутіть, будь ласка. Може, щось зараз появиться. Ну, проявляється. Як в дитинстві. Да, бо без смішних картинок нема смислу. Одним словом, в чому плюс закону? Якби, в чому одна з основних маркетингових ідей? Не знаю, чи це маркетинг, чи це просто ідея і посил, які автори закону несли в маси, це те, що ми ввели криптовалюту в цивільний обіг. Всі чули таку тезу, правильно? Всі чули, типу, це, що от нарешті криптовалюта буде легальною. Теж чули таку тезу. І якби і перша, і друга, вони помилкові, тому що криптовалюта ніколи не була нелегальною в Україні, вона завжди була легальною. От, ніхто її з цивільного обороту ніколи не виводив, а все, що не виведене з цивільного обороту, залишається в цивільному обороті. Є такі правила, цивільний кодекс, ніхто не відміняв. Тому, як до закону, так і після закону, операції з криптовалютами абсолютно законними. Ви можете, згідно закону ще нема, бо ми до того дійдемо, коли він вступить в силу. Але купляти, продавати крипту для себе, чи навіть можете купити на юридичну особу, абсолютно законно, за цивільно-правовими договорами, чи господарськими договорами. Ніхто не заважає. Питання інше. Питання обліку бухгалтерського, податків, банківських рахунків і так далі. Але ми ж якби починаємо з малого, з фундаментального. Крипта законна. Більше вона не незаконна, якось так, якщо бути точно по-юридичному. Що зробили автори закону? Вони дали визначення, що таке віртуальний актив змінами в цивільний кодекс. І вони його визначили, що це нематеріальне благо, що є об'єктом цивільних прав, має вартість та виражене сукупністю даних в електронній формі. Звучить наче непогано. Я теж, коли перший раз, в чому проблема закону? Ти його коли кожен раз перечитуєш, от, і ти відкриваєш все нові рівні. Я не знаю, як це назвати, ми зараз розуміємо. От. Але нематеріальне благо у нас в цивільному кодексі є як об'єктом. Воно давним-давно в юридичній літературі описане як одною з особливостей нематеріальних благ є те, що вони, як правило, належать до духовної сфери. Да? Тобто вони не мають економічного змісту. Тобто у нас, ну так, да, що це, щоб ви не сумнівались. Одним словом, ми всі тут заради вищих духовних поривів. Це, ну, я розумію, звідки береться ця історія.
українська система права або континентальне право, де, де джерелом права є основному закон, да, рішення судів не є джерелом права, і слава Богу, з українськими судами ми вже давно відкотилися, куди не зрозуміло куди. Нам треба все врегулювати на рівні закону, але знаючи, але пропихувати в існуюче законодавство інноваційні норми – це складний процес. І тому виходить така штука, як нематеріальне благо крипта. В чому проблема ще з визначенням нематеріального блага? Вони з одного боку визначили, що все, крипта є нематеріальним благом, ввели в цивільний оборот. З іншого боку, заборонили прямою нормою. Цієї норми не було раніше. Це погіршення, моя особиста думка, з тої ситуації, яка була до того, як прийняли закон. Це те, що зараз крипта не є платіжним засобом на території України. Тобто платити не можна в жодній формі. Причому раніше чули всі ці історії, купили квартиру за крипту, чули, да? Що хтось купив щось за криптовалюту офіційно. Це все було по бартеру. Зараз бартер відміняється, ніяких платіжного засобу. Я розумію, звідки це йде. Тому що є Національний банк, який дуже сильно переживає, що гривня і є ФАТ, є дуже багато внешнього управління, як люблять говорити адепти. От. І ми ніяк не можемо, от, які на нас дивляться трохи, як на бананову республіку. І тому зробити щось абсолютно своє, не оглядаючись на західних партнерів, майже нереально. Тому у нас виходять такі нематеріальне благо, яким не можна ніяк розплатитися. Хоча в цивільному кодексі прямо написано, що ми можемо об'єкти цивільних прав вільно між собою обмінювати. А тут от пряма заборона. Рухаємося далі. Ще якби норма, яка дивиться на неї, такий молодці ж, ну можуть же ж. Типу, вирішили питання, що таке набуття права власності. Ну просто підстава набуття права власності, це ж фундаментальна історія. Коли я стою власником чогось, це ж там щодо об'єктів нерухомого, нерухомого майна, є цілі статті, там, що є статті я маю на увазі в закону. От, по крипті ж це реальна проблема. Ну, якби не то, що проблема. Всі ж знають, що якщо в тебе нема твого ключа, то крипта не твоя. Знаємо, да? Вам вже всі про це говорили. Що гроші на криптобіржі, це не ваша, ну, крипта на криптобіржі, це не ваша крипта. Да? Особливо це говорять ті, хто розробляють так звані некосидіальні кошельки, де ти тримаєш власну крипту в себе на телефоні, наприклад. Да? Він, ти тримаєш власні ключі. Ви розумієте, про що я говорю, правда? Я надіюсь. От. В законі прописали, що володілець ключа є власником віртуального активу. Звучить класно. А ми, от, ми цю норму записали в класні норми, а нас запитали, так зачекайте, а сід-фраза? Якщо я під час сексу комусь в пориві страсті продиктував сід-фразу, так що ця людина, яка набула цю сід-фразу, вона набула її в незаконний спосіб? Тобто вона відновить гаманець, і в неї теж буде доступ до так, хто є власником віртуальних активів? І таких питань, якщо ви так, буде дуже багато. І ці питання, відповіді на ці питання дасть хто? Судова практика. І це сумно, я вважаю. Ну, нам, я думаю, нам ще таку судову реформу треба провести, а потім приймати цей закон. Бо такого пана придумують, що нам потім буде важко відкотити. Ну, а це таке вже. Так, по визначенню, ринок віртуальних активів – це всі, хто, ну, це сукупність учасників ринку віртуальних активів і правовідносини. Учасники, хто такі учасники ринку віртуальних активів? Постачальники послуг пов'язані, про них поговоримо нижче, ті, хто постачають послуги. Логічно, да? А також будь-які особи, які здійснюють операції віртуальними активами в своїх інтересах. Це принципова історія. В принципі, закон розділяє дві категорії людей – вакциновані і невакциновані. Шутка. На тих, хто здійснює операції з криптоактивами в своїх інтересах, і для тих, хто здійснює операції в інтересах третіх осіб. Таке, просто водорозділ. Да? Ті, хто здійснюють операції з криптоактивами в своїх інтересах, вони є учасниками ринку, можуть набувати право, обов'язки, бла-бла-бла, але їм не потрібно ніякого регулювання. Інші ж постачальники послуг, пов'язаних з оборотом віртуальних активів, вони регулюються. Так, зараз ми дійдемо до хто там регулюється. Це був якби цей спойлер-альорт. Ще одна важлива норма. Розділили види віртуальних активів. Насправді це нічого нового, ця практика вже існує, її ще швейцарці перший раз як придумали, і потім всі ж. Та? Що віртуальні активи діляться на незабезпечені, забезпечені і фінансові. Незабезпечені – це віртуальні активи, які не позначають майнових прав. Ну, тобто, наприклад, біток – він це віч в собі. Тобто, тримаючи біток, ти маєш біток. Це як в тому анекдоті. Та? Якщо ти купив кларнет, то в тебе є кларнет. Якщо ти купив фотоапарат, то, блін, ти вже фотограф. От, так само тут. Типу, якщо ти купив біток, в тебе є біток. Якщо ти купив, наприклад, токен якогось скам-проекту, який обіцяє тобі права в майбутньому,
то в тебе якби є правовимоги до цього проєкту. Якщо проєкт помре, то помруть і твої правовимоги. Зрозуміли загальну різницю. Да? От. Тому ми йдемо європейським шляхом, визначаємо незабезпечення. Забезпечення – це віртуальні активи, які посвідчують майнові права. Зокрема, правовимоги та на інші об'єкти цивільних прав. Токенізація. До речі, зараз NFT-шки, популярна штука NFT-шки, які там посвідчують права на щось. Не NFT-шка сама в собі, а права на щось. Все туди. Окремий розділ – це фінансові віртуальні активи. Так звані security-токени, про які ми дуже багато говорили на всіх конференціях, які стосувалися ICO, юристи на тому заробляли багато грошей. Що таке фінансові віртуальні активи? Це ті, які забезпечені фінансовими активами. Да? Якщо ви забезпечуєте, що таке забезпечені? Звичайно, що цей токен чи віртуальний актив не є цінністю сам по собі. Він забезпечений, є правом вимогу на якийсь об'єкт. Наприклад, USDT. Що таке по суті USDT? Якби це є от вам вимітовує, це є типу стейблкоін, де на кожен, ми всі сміємося з цього, де на кожен USDT випущено $1. Да, дуже смішна шутка, яку розуміють тільки інсайдери. Ладно, менше з тим. Зрозуміли про стейблкоін. І security токени це ті, які забезпечені цінними паперами. Да? Тобто, тому що, наприклад, всі мріють, бачать і мріють для того, щоб робити юридичні особи, випускати акції на блокчейні, вільно продавати на ринку, і всі були щасливі. Це майбутнє має настати, але не скоро. Але ми пам'ятаємо норму про віртуальні активи і не є засобами платежом на території України. Я просто не розумію, навіщо випускати в Україні стейблкоїни і забезпечувати її гривнею, якщо ти з цим стейблкоїном не можеш ні за що розплатитися. Коротше, якби ми з одного боку придумуємо стейблкоїни гривневі, а з другого боку ми їх... Це якби такі нюанси закону, які просто ти білими нитками прошито, то що думаєш, а навіщо це? От. Можливо, хтось буде випускати стейблкоїни в Україні, забезпечувати їх гривнею і продавати в Штатах. Ну, я думаю, Нацбанк це буде робити. Да. Ну, тобто, логіки нема, але логіка в тому, що її нема. До речі, теж логіка. Так, на кого поширюється закон? Коротше, я не буду зараз це довго розсусолювати. Одним словом, якщо ви резидент України, купляєте крипту для себе, все по закону. Якщо ви резидент України, юридична особа, надаєте послуги оператора ринка, теж треба все по закону. Є прикольна ще норма. Якщо ви не резиденти України, вибираєте українське право за колізійною нормою і застосовуєте до правовідносин, тобто ви можете взяти кіпрську компанію, англійську компанію і застосувати українське право, закон про віртуальні активи. А? Треба Ілону Маску написати, що братішка, ти бачив, що ми можемо. Да. Тепер про постачальників послуг. Сама важлива історія, про яку ринок весь гримів, шумів і пробував розібратися. Хто такі постачальники послуг? Як я вже сказав, поділ людей на тих, хто купляє крипту в своїх інтересах, і тих, хто надає послуги для третіх осіб. Ті, хто в своїх інтересах. Це можуть бути і фізичні, і юридичні особи, і фізичні, і юридичні особи. Це важливо. Ніяких окремих дозволів не треба. Все, що стосується надання послуг в інтересах третіх осіб можуть здійснювати тільки юридичні особи, навіть ФОПчики не можуть. Це, до речі, теж важливий нюанс, щоб ви зрозуміли. ФОПчик третьої групи, все. Тепер він вже не всесильний, як оце був раніше. На ньому трималося все IT, але крипта на ньому триматися не буде. Крипта має триматися на товках з ліцензією. От. Ну, якби закон виділив чотири види послуг, які надаються. Це зберігання, адміністрування віртуальних активів, або ключі віртуальних активів, хоча вони самі написали, що ключ дорівнює актив, якого хрена писати два рази, я не знаю. Отак написано в законі. Обмін, переказ, просто пересилаємо, і надання посередницьких послуг. Під все це потрібна ліцензія, під кожен з них. Ну, часу у нас не так багато, я так розумію, да? Чи є ще? У нас 5 минут. Ух ти. Я тоді швидко. І вопрос. Послуги зберігання і адміністрування віртуальних активів. Якщо ви тримаєте ключі до віртуальних активів в себе і маєте можливість або за доручення, ну, одним словом, якщо ви маєте фізичний доступ до ключа і можете перекидувати крипту, то вам потрібно отримати ліцензію. Це сама дорога ліцензія. Для того, щоб її отримати, українська товка має мати розмір статутного капіталу $44,000. А іноземна юридична особа 300 там щось під щось. Ліцензія коштує 5 тисяч. Послуги з обміну віртуальних активів – дуже прикольна історія. Якщо є OTC-шники в залі, вони мене зрозуміють. Написано прямо. Інші віртуальні активи в інтересах третіх осіб. В інтересах третіх осіб означає, що хтось має мати доступ до ключа. Якщо я продаю свою
крипту, а мені віддають, хтось віддає свою гривню, як на OTC ринку відбувається, то в нас, по суті, послугу з обміну і нема. Але, як сказали мені автори закону, а ні хрена, а є, а треба дотримати ліцензію. Я кажу, а чому? А тому що є практика, там, одним словом, є практика і загальні підходи, а чому цього нема в законі? А тому що є практика. Одним словом, якщо ви надіялись, що ви OTC-шники, не треба дотримувати ліцензію, швидше за все, треба буде. Хоча ми подивимося на практиці українських судів. Вітаємо в українській судовій системі. Послуги з переказу віртуальних активів, знову ж таки, все в інтересах третіх осіб. Це якщо ви просто пересилаєте віртуальний актив, ініціюєте переказ, має бути доступ до ключа. Так, посередницькі послуги, це будь-які посередницькі послуги, знову ж таки, в інтересах третіх осіб. Це, звичайно, брокерські, ну, тобто, це йде мова про брокерство. Якщо ви, типу, брокер в інтересах, тому що ми говоримо про не тільки про крипту, а про різні віртуальні активи. Можливо, якщо хтось купляє від вашого імені крипту, яка там є з токенами, цінними паперами, то треба отримати брокерську ліцензію. Щодо Російської Федерації. Будь-які зв'язки з Російською Федерацією в законі, як би це так м'яко сказати. Ну, одним словом, не можна ні тих, ні засновників товки з російським паспортом, ні кінцевих бенефіціарів. Одним словом, ні російські юридичні особи не мають права в Україні займатися діяльністю в сфері віртуальних активів. В принципі, перекрили, тому що держава-агресор на рівні закону, все як положено, там чисто. Коротко про закон. Що ми маємо в результаті? Маємо в результаті рамковий закон, який прийняли. Закон його не підписав, повернув. Чому повернув? Тому що визначено було три регулятора. Мінцифра спочатку, і потім повинен був бути створений спеціальний орган. На Національний банк в контексті забезпечення віртуальних активів гривнею і Національна комісія з цінних паперів фондового ринку. Я вимовив це в одному реченні, яка це повинна була регулювати ці стейблкоїни, які забезпечені, ну, фінансові активи, забезпечені цінними паперами. Президент сказав, окремий орган робити не будемо, в країні бушує коронавірус, треба робити вакцини. Одним словом, дорого, давайте інший орган, давайте всіх буде регулювати комісія цінних паперів. Тому всіх повинна буде регулювати комісія цінних паперів фондового ринку. Проєкт закону, я так розумію, десь на днях мають переприйняти, але, знову ж таки, закон вступить в силу, знаєте коли. Після того, як приймуть інший закон, податковий, там цікавіше, тому що питання, а хто буде платити податки і які, обіцяють 5% від інвестиційного прибутку. Ну, тобто, скільки ви потратили на покупку активу, за скільки ви його продали, дельту повинні заплатити при виході фіат 5% плюс 1,5% це для фізиків і 5% для юридичних осіб. Звучить ніби непогано, да? Тобто, прошу, а доказати, оце буде окремо, це прекрасне питання, оце буде практика, підзаконні нормативні акти. Це я до чого веду. Ця рамка, вона, ми можемо її повісти на стіну українського законодавства і ще чекати. Я так даю роки 2-3, щоб воно якось почало, ну, на щось бути подібне, щоб ми зрозуміли, як воно працює. Як на мене, тому що ми ж розуміємо, теж треба суди, підзаконка, податкова, вона ж, а саме смішне, знаєте що? А це банки. Отак от банки будуть дивитися на вас, коли почнете відкривати в них рахунки під вашу діяльність. Тому що ми знаємо, що таке банківська система. Ми всі проходили цю штуку. Ми це все бачили в Гібралтарі, в Естонії, на Мальті і взагалі в інших юрисдикціях, які так, типу, браво регулювали крипту, а в результаті банки такі AML KYC, пожалуйста, типу, FATF, і все. І виходить, що вся ваша віра, ну, якщо ви хочете мати це з одного боку білий бізнес, а з другого боку повністю анонімну крипту, так не буде. Тобто вас або одне, або 22. Так. І самий смішний слайд, ми до нього маємо підійти. В чому проблема? Як я розумію. Закон в тому вигляді, в якому його зараз приймуть, в ньому буде дуже багато, ну, я вам просто навскидку показав пару дірок, а їх там набагато більше. Якби ми залишаємо цю штуку на відкуп кому? На відкуп нашій доблесній правоохоронній і судовій системі. Ну і ми розуміємо, що наша правоохоронна і доблесна система може зробити з будь-яким законом, якщо їм дозволити. Тому якби подивимося, що буде. Якщо на днях його приймуть, то це буде непоганий крок вперед. Будемо чекати податковий закон, який поки що в комітетах ще. Наразі прогноз, все. А який прогноз будуть? По податковому? Прошу? Який прогноз по податковому закону? Ще раз. Який прогноз по податковому закону? Ну він закону? Зараз в комітетах. Вони його обіцяли, я пам'ятаю, вони обіцяли його клялись до Нового року прийняти, наскільки я розумію. Щось була така інформація.
Знову ж таки, це ж поки з комітету вийде. Перше читання, друге читання, це все. Там зараз бюджет треба приймати. Ну, одним словом, мені здається, півроку. Ну, моя така. Ну, це ж якби humble opinion. Ну, тут, можливо, є люди, які дотичні зараз до процесу, от, безпосередньо. Вони, може, краще розкажуть. Ну, мені здається, треба мінімум півроку. Окей, спасибо, вопроси. Добрий день, дякую за доклад. Скажіть, будь ласка, в контексті трактування дефініції, от, обмінні операції, там ви казали, в інтересах третіх осіб. І якщо я використовую ключі для пересилання, ну, сторонні ключі, ключі клієнтів для пересилання валюти. Тобто, а якщо я роблю обмінну операцію, купую на свій рахунок і зі свого рахунку потім іншу, наприклад, крипту відправляю іншому клієнту. Чи підпадаю я? Я думаю, що за все буде підпадати, тому що, ну, знову ж таки, що таке в інтересах третіх осіб? Вони не дали визначення в інтересах третіх осіб. От, як я розумію, воно прив'язується до того, якби є інтерес третіх осіб, і плюс то, хто володіє ключем чи активом на момент транзакції. От це моє, ну, але знову ж таки, закон відповіді на це питання не дає. Я так розумію, що якщо ви будете брати, ну, це по суті брокерська діяльність, правильно ж я розумію? Арбітражна умовно. Ну, арбітражна умовно, але ви взяли гроші, підшов когось. Ну, тобто, ви маєте доступ до цих активів чи не маєте? Ви кажете, ключі є у вас. Ну, він, наприклад, клієнт пересилає мені фіат чи стейблкоїни. Угу. Я відправляю клієнту крипту. Ну, я думаю, це буде попадати під посередницьку діяльність. Так чи інакше, буде попадати. Як там технічно з ключами? От чесно, ну, ж таки, логіка мого докладу була в тому, що от ви задаєте питання, ну, я теж до кінця не розумію. Я от коли пробую задавати такі питання, отак, посилаючись на формулювання до авторів закону, вони всі кажуть, то ясно, що буде підпадати. Або, типу, ну, тому що є практика в іншій. Ну, тобто, в принципі, їхня задача буде загнати всіх туди. Тому що в законі ще прописана відповідальність за діяльність, якщо ти займаєшся без ліцензії. Тобто, не то, що просто піди отримай ліцензію, а не отримав, ну і де. Такого нема. В законі чітко написано, якщо ти займаєшся діяльністю без ліцензії, там штрафи, по-моєму, там щось від 3-5 тисяч доларів за діяльність без ліцензії. Тому швидше за все вам потрібно буде отримати ліцензію. Але це не зараз, так що не. А біржа. Вони ж якраз це під біржі писали. Оце весь цей, от все, що зараз отам відбувається. Женщини, алкоголь і блейкджек. А це от все. По ідеї, вся ця лавочка має прикритися от тим законом. Тому що ми знаємо, на чому працюють. Ну, не будемо розказувати, але ми знаємо, як це все працює. Якраз закон пробують, якби, щоб це все привести в порядок і завести сюди гравців світових. Типу, вони ж пояснені записи, як писали, щоб сюди прийшли біржі, там Binance, Шмайнанси і якби склали конкуренцію. Понятно, пацанам це не треба, з одного боку. А з іншого боку, якби це було б добре для ринку, але ще з третього боку, якщо у нас не буде нормального банківського обслуговування. Да? Ну, типу, тому що є зараз ноу-хау, по якому працюють там всі біржі-обмінники. От, якби, якщо ми це ноу-хау приберемо, а не введемо нормальне банківське обслуговування, то якби може бути якби вакуум. Ну, я думаю, що Binance зараз не товка в Україні для маркетингових цілей. Ну, так, але що, ну, що вони тут нічого, ви пробували з ними щось вирішити, якусь проблему на Binance? Назар, у нас есть еще последний вопрос. Да. Здравствуйте, меня тоже зовут Назар. Я здесь. Все, кто между нами, вставайте. Вопрос в следующем. К примеру, у меня есть $1 в наличке и 1 биткоин. Это по поводу государственного вымогательства, законного отжимания денег. Допустим, я быстро езжу из Киева в Одессу на Мерседесе, очень часто. И у меня 100 штрафов. У меня блокируют... Национальная полиция выписывает штрафы. Они мне дают предписание в государственную державную выконавчую службу, блокируют мой доллар. И что, она будет блокировать мои активы в крипте? С другой стороны, если это не материальный актив, как вообще он подпадает под оборот и оценку? Ну, знову ж таки, оці... Як вот попадає... вопрос, ваше видение, от ви як видите? Що буде робити государство, коли $1 буде заблокирован, а
добросовестный гражданин хорошее пришел питание. И декларацию подал и говорит, у меня есть один биткоин? Хорошее питание. Спасибо. Да, хорошее питание, стосовно того, що якщо у нас, якщо у вас будуть нематеріальні, то знову ж таки, тут питання, ми до кінця навіть не знаємо, як вони будуть, як юридична особа буде показувати, що вони є, як фізична особа буде показувати, що в неї наявний віртуальний актив. Ну, зараз теж нема процедури, як це показати. Тобто ти можеш, в принципі, єдине, що ти можеш це задекларувати, дохід, який ти отримав від продажу активу. Да? Ти можеш, якщо ти державний службовець, цю всю історію, там, 2000 бітків задекларувати. Наразі, знову ж таки, якщо у вас буде задеклароване майно, то тоді ми можемо про щось говорити. Якщо воно не задекларовано, його не існує, з одного боку. З іншого боку, питання того, як платити з цього податки. От, тут знову ж таки, якщо у вас є один біткоін, ви хочете його обміняти, вони пропонують платити податки в момент, коли ти переходиш з крипти в фіат. Тобто, знову ж таки, якщо у вас є криптогаманець, і ви не показали, що у вас є біткоін, то вони до нього, по ідеї, добиратися ніяк не можуть. Ну, от, не можуть. Куди? Якщо на централізованій біржі, хороше питання, це прекрасне питання. Якщо буде, знову ж таки, про зберігання коштів на централізованих біржах. Централізовані біржі при будь-якому запиті з правоохоронних органів зразу, лапки догори і все блокують. І подайте, бо тому... Якщо ви будете зберігати на централізованих біржах, то, в принципі, подати запит. Але, знову ж таки, це має бути в рамках певного провадження. Я не думаю, що в рамках виконавчого провадження за штрафи. Я думаю, як мінімум, має бути кримінальне провадження. Ну, це питання. Ми зараз можемо філософствувати і придумувати дуже багато чого цікавого. Знову ж таки, віртуальний актив, який у вас на гаманці, який ніде не задекларований, його, в принципі, не існує. Но в момент, коли він з'явиться... Ви ж розумієте, вони ж ще ж вносять зміни в закон про запобігання легалізації коштів, отриманих злочинним шляхом та фінансування тероризму. От це красавчик. Це запам'ятав весь закон. Так от, там біржі, які обмінюють, повинні бути суб'єктом первинного фінансового моніторингу. В чому? Це що означає? Що означає, що ви коли заводите цей біток на цю біржу, ви повинні будете пояснити, звідки він вас взявся. От ні звідки. Тому тут буде замкнений круг. Якщо він у вас довго був ні звідки, ви нікому не показували, щоб вас його отак от не заблокували, way to go. Але потім його в якийсь момент він у вас і тих 100 бітків, вони раптом з'явились ні звідки, їх поміняти буде важко. І вам буде офіційно вийти в гривню склад. Ну, якби це знову ж таки, це фантазії на тему, ми ж розуміємо. Якби, але ми комплексно аналізуємо, що ні звідки крипта немає. Ми ж всі знаємо, що походження коштів зараз це одна з основних проблем. Кому блокували рахунки на біржах? Друзья, у нас є всього один вопрос, і я вже передаю його. Остальні вопроси. Давайте ми тоді в кулуарах це договоримо про те, що походження коштів і це ціла довга історія. Скажіть, будь ласка, як автори законопроекту реагують на оці прогалини, які ви нам вказали сьогодні? І чи реагують взагалі? Ну, зараз вони не сильно не реагують, тому що, хто є такий, що вони слухали? Я можу їх потролити там на конференції, з ними поговорити, але для того, щоб ці прогалини, були робочі групи, відповідь така, була ж робоча група, ви могли прийти і сказати, що тут є прогалина в законі. От, вони дійсно при розробці закону, там вже ж була ціла процес, можна було прийти в комітет, висловити. Я не знаю, яка частина з тих рекомендацій з ринку туди попали, але імітація процесу точно, як мінімум, була. Тобто те, що зараз, я думаю, що вони все переносять на практику. Тому що практика все розрулить. Можливо, треба буде зараз цей день. Комісія цінних паперів має видати кучу підзаконки, як це все робити. Після комісії нам треба буде піти розбиратися з банками. Нацбанк має написати кучу листів, як він це бачить, як це, є ще в нас цей... Що робити з фінмоніторингом? Коротше, потім податкова ще включиться зі своїми листами податкової. Тому, як кажу, оцінка, щоб ця штука хоч якось запрацювала, 3 роки. До того воно буде... Ті, хто захоче бути першими, будь ласка, ми вас підтримаємо, будемо вам аплодувати стоячи.